миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь, і не забути, доки світ і люди, синів землі, що відвели вогонь. 26 квітня 2010 року виповниться 24 роки з дня найстрашнішої за наслідками катастрофи минулого тисячоліття. 4 букви ЧАЕС стали символом трагедії, яка доторкнулася до мільйонів людей, накрила їх крилом безжалісної радіації, перетворюючи свої жертви безпомічних людей. Чорних дат у людства є немало. Кожна з них – це міна під прогрес. Найбільше лихо, що усіх спіткало – вибух на Чорнобильській АЕС. 26 квітня – день скорботи. Зранку скромний квітів я знайду. І на знак журливої турботи до могил засмучених піду. Чорнобиль – чорний біль нашої землі. І скільки б не минуло років, все одно це слово полумінітиме чорним вогнищем скорботи. Райцентр Чорнобиль – ця назва походить від назви різновиду гіркого полину – Чорнобилки. Це назва невеличкого містечка в 130 кілометрів від Києва. Спочатку так іменувалося давнє поселення, засноване ще у Древній Русі, потім місто, а згодом і атомна електростанція, будівництво якої розпочалося у 1971 році. У 83-му вже працювали 4 енергоблоки із запланованих 6. Мало хто знав про чорнобривого брата сивого полину, аж поки не стався страшний атомний вибух у місті, яке зветься Чорнобиль. І тоді згадали люди, що у книзі книг Біблії говориться про полин і про пов'язану з ним страшну катастрофу. Засурмив третій янгол, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та водні джерела. Імення тієї зорі – полин. І стала третина води, як полин. І багато людей повмирало з води, бо згіркла вона. Ту мирну весняну ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була такою тихою, такою теплою і такою ласкавою. Саме в цю ніч, з 25 на 26 квітня 86 року, відлік часу став далеко не мирним, а бойовим і аварійним. О 1 годині 24 хвилині 40 секунд, коли Прип'ять, містечко атомників, спало безтурботним сном, раптово пролунав вибух. І над 4-м реактором атомної електростанції гігантське полум'я розірвало нічну темряву. П'ятниця, 25 апреля 1986 года. Для 43 тысяч жителей украинского города Припять это кажется прекрасным весенним днем. Этот день навсегда останется в их памяти. В 3 километрах от города находится атомная электростанция имени Ленина, куда из города ежедневно отправляются на работу несколько тысяч человек. Сегодня ночью 176 сотрудников реакторного блока номер 4 проводят испытания системы энергопитания реактора. Возможно, это приведет к экономии энергии. В 1:23 происходит отключение системы аварийной остановки, и эксперимент начинается. В активной зоне реактора происходит несколько детонаций. Пока Припять мирно спит, фундамент электростанции начинает вибрировать. Внезапный взрыв поднимает в воздух крышу реактора весом 1200 тонн.
Чрезвычайно мощная струя радиоактивного пара разносит уран и графит на сотни квадратных метров вокруг станции. Из зияющей дыры поднимается километровый столб пламени, насыщенный плавящимися радиоактивными частицами. Багрово, голубое, красное. Вот все оттенки были, ну, такие кровавые, больше, чем радуга. Только что произошла самая серьезная в истории атомная авария. Ночь, раннее утро, так скажем. Мне в 5 часов утра позвонили. Позвонили, сказали, что произошла авария на Чернобыльской атомной станции. Первые прибывшие на место пожарные сражаются с огнем без необходимого защитного снаряжения. Они выливают в этот странный огонь тонны воды. Но кажется, что этот пожар потушить не сможет ничто. Все они получили смертельные дозы радиации. 2 человека умерли этой же ночью. Еще 28 человек умерли в течение нескольких месяцев. Это первые жертвы Чернобыля. К какому кризису не был готов никто. В течение 7 месяцев 500 000 человек будут вести сражение с невидимым врагом. Безжалостное сражение, оставшееся невоспетым, унесшее жизни тысяч безымянных и уже почти забытых героев. Однако именно благодаря этим людям удалось предотвратить гораздо худшее. Второй взрыв, в 10 раз мощнее Хиросимского, который стер бы с лица земли половину Европы. 20 лет как СССР, так и Запад держали это в секрете. Многие из этих снимков никогда ранее не демонстрировались. Они были сделаны журналистами, которые также попали под действие радиации. Некоторые из них впоследствии умерли. Эти снимки рассказывают о секретной войне, которая продолжает носить жизни и 20 лет спустя. Это подлинная история Чернобыльской битвы. Яка біда, підступна і підлюча, і скільки крутизни ховано трав. Повзе вона, звиваючись гадючо, до прихистку, який звело добро, щоб зненацька боляче вжалити, лишаючи то рану, то синця, метається, мов звір несамовито, цей атом незбагнений до кінця. А думалось, впокорений, слухняний, гадалося, служитиме як слід. Та вибухнув пекельно день весняний, так, що здригнувсь тривожно всенький світ. Зів'яв пейзаж, зробився таким пасивним, вгорнулось місто в незвичайний дим. І мирний атом, ставши агресивним, націлився на села і сади. Аварія на ЧАЕС, смертоносне полум'я зловісної пожежі, висвітлило кожного, хто там працював і жив, виділило перших із перших. Вони, ризикуючи життям, кинулися до реактора, аби своїми грудьми перестерегти трагедію. А трагедія кожну мить наростала. Немов зібрала зі світу пожежі, розплати, війну. І мов з Хіросіми з безодні повстала, перед людством відкривши свою тайну. Ось як описується Володимир Єворівський. За покликом рідної землі на захист свого народу першими до палаючого реактору по тривозі прибули пожежні з охорони ЧАЕС на чолі з начальником варти Володимиром Правиком. Потім прибуло прикріплення з міста Прип'ять на чолі з лейтенантом Віктором Кибанком. Вони ринули у вируюче полум'я, у смертельну радіацію, не за наказом командира, а за законом совісті. Рятувати станцію і людей, не думаючи про себе, хоча добре усвідомлювали небезпеку,
вони виконали присягу на вірність народу України. В ніч на 26 квітня Валерій Ходимчук був на зміні. Він загинув у перші хвилини аварії під уламками 4-го енергоблока ЧАЕС. Саркофаг став для нього вічним пристанищем. Так і не дочекалися Валерія його мати, дружина Наталка, син Олег, донька Лариса. Не дочекалися його і вся Прип'ять. Лист Гани Ходимчук синові Валерію. Прощання. Синочку, відчуваю, тільки ти мене розумієш і простиш, що пишу тобі на той світ. Бо не можу по-іншому, ніяк не можу змиритись, що більше тебе не побачу. Мій ріднесенький, скільки новин у нас за цей час сталося. Валерику, знаю, якби ми з тобою зустрілися, ти б обов'язково запитав, чи не ображає мене хто-небудь, відколи тебе нема вдома. Ні, сину, мене вже сама доля ошукала, відібравши тебе. А люди, вони скрізь добрі. Щороку я тим і живу, що чекаю дня, щоб побачити місце твоєї смерті. Бо велике то горе, синку, для матері не мати навіть могили синові. Весь четвертий твоя могила. Чорнобильська біда рознесла на своїх крилах гірту України по всьому світові. І наше прізвище Ходимчук з 86-го року знають навіть в Америці. І тебе знають, що ти один із тих хлопців, хто відвернув страшну біду. Немає у мене вас, діти. Вас відібрала смерть. Трьох маленькими і четвертого тебе, красеня, 35 літ. Простіть же мене, що не зуміла відвернути смерті. Прости мене, моя дитино. Страшно, коли матері хоронять своїх дітей, а ще страшніше, коли вони не мають навіть їх могили. Усім матерям, що втратили своїх дітей, присвячується ця пісня. В чорнім небі закружляв і посивів.
Вогонь усе лютував, не вщухав. Начальник караулу лейтенант Правик по рації передав виклик номер 3, за яким усі пожежні машини Київської області негайно вирушили до Прип'яті. На допомогу примчав і начальник пожежної машини, пожежної частини майор Телятников. Ніколи в своєму житті, скаже він потім, не було в мене дороги важчої, ніж ця, завдовжки у хвилини. З неймовірним тріском палала величезна плотина покриття над машинним залпом і допоміжним корпусом. Навкруги разом з вогнем – задушливий дим. Киплячий бітум пропалював чоботи, бризками осідав на одязі, в'їдався у шкіру. Люди слабшали від відкого диму, нестерпної спеки і болі. Зойкнула земля чаїним криком: «Сину, вбережи і захисти!» Вийшла мати із іконним ликом: «Іди, синочку, хто ж, коли не ти?» Спалахнуло небо, впало крижнем: «Сину, вбережи і захисти!» Вийшла жінка з немовлятком ніжним: «Іди, коханий, хто ж, коли не ти?» І уже ні сина, ані мужа, лиш розверсті зорені поля, та пліч-опліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля. Відвага для пожежного – це невід'ємна професійна риса, без якої ніяк не можна. Ось так тієї трагічної ночі лейтенанти і сержанти пожежної охорони виконували свою звичайну роботу. О, ні! Це був смертельний герць, з якого хлопці вийшли переможцями. 28 чоловік, 2 караулів затулили собою не тільки станцію, а й Європу. 6 чоловік загинули майже відразу. Так вони жили, працювали і увійшли в безсмертя. Ті, що згоріли в вогні, в перші хвилини двобою землю прикрили собою, як наші діди на війні. Не залишили пости, мужньо стояли на герці. Пам'ятники їм вознести треба у кожному серці. Ось і мене перша жертв Чорнобильського полум'я. Усі вони молоді, вродливі, мужні. Вічна пам'ять їм, низький уклін від усього людства. Навічно загинули герої, пожежні на новому підмосковному Митинському цвинтарі. Віктор Кибинок, Микола Ващук, Василь Ігнатенко, Микола Дидинов, Володимир Право, Володимир Тищенко, Валерій Ходимчук. І ще багато-багато життів забрало потім Чорнобильське лихо. Прошу всіх піднятися і вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Прошу всіх сідати. Лейтенанти, мужність і звиття. Від землі ви набирали сили, ще недалеко десь до саркофага, та вогонь життям ви зупинили. Першим важко, ви ж були найперші, із вогню та в полум'я шугали. Не до подвигів і не до звершень, ви ж собою людство заступали. Красивою та багатою була Чорнобильська земля з її врожайними полями, садами та озерами. Але
але тільки до квітневої ночі 1986 року наша пам'ять і пам'ять наступних поколінь знову і знову буде повертатися до цих трагічних днів. Поля і луки, ліси і озера, річки і ставки Чорнобильщини тяжко уражені невидимою чорною хворобою. Над куточком планети враз нависла чорна хмара лиха, яка почала поширюватися з блискавичною швидкістю і поливати цим лихом, як дощем, нашу рідну землю. Це страшне лихо, радіація. Аварія призвела до небезпечного забруднення біосфери, до появи на території України мертвої 30-кілометрової зони, до радіоактивного опромінення тисяч людей. Царівна, в зеленім лісі я була жива. Рудим став ліс, рудими стали тіні, рудою стала крона і трава. І ржавий ліс, пустеля, мертва зона, апокаліпсис, марсіанський краєвид, табличка, дихати й ходити заборонено, і незбагненне торкатися трави. Горе впало не тільки на Україну. Зачепило Білорусь і Росію. На забруднених територіях проживає близько 2 мільйонів осіб. Атомний вибух негативно вплинув на все живе. Страшні наслідки аварії, ненароджені діти, вражені радіацією, у нас геть раптово випадає. Руйнуються живі клітини, змінюється склад крові. Людей вивозили із забрудненої зони. Важко було їм покидати свої рідні місця, але залишитись означало померти. Села стали спустошеними, а села нема. Втекло кудись село, було колись село, життя колись було. Дехто намагався повернутися, та на своєму шляху зустрічав колючий дріт. Особливо важко жити в незнайомій місцевості було старшому поколінню. Адже ці люди за все життя ніколи не виїжджали за межі рідного району. Кожна стежка, кожне деревце, кожна річечка у рідному селі були їм знайомі. Матір я взяв із села, а вона мені з Києва третій раз уже боса втекла. Сплюндровано тисячі гектарів родючих земель, втрачені величезні площі лісів. У селах не залишилося жодної криниці, з якої можна було б пити воду. Сильними радіоактивними забрудненнями вражено 5 мільйонів гектарів території України, більша частина яких – сільськогосподарські угіддя. Забруднено 1500 гектарів лісів. Велику небезпеку довкіллю завдають близько 1000 тимчасових могильників на АЕС і саркофаг над 4-м блоком, який вибухнув. Могильники вже сьогодні протікають. Саркофаг з роком стає все більш радіоактивним. Конструкції його просідають, деформуються. Вплив Чорнобильської аварії на здоров'я людей дуже значний і буде проблемою не тільки для нас, а й для кількох прийдешніх поколінь. Небезпека нависла над усією планетою. Людство прагне Всесвіт осягнути і себе у ньому зрозуміти. А тривожне – бути чи не бути, страшно над планетою висить. На землі, у домі вселюдському, проти річ і негараздів тьма. Будьмо, люди, обережні в ньому, кращого житла у нас нема. Велике лихо спіткало нашу землю. Чорнобильська аварія стала для нас уроком, за який заплачено дорогою ціною. Тож не треба повторювати помилок. Давайте берегти оточуючий світ. Нашій планеті вистачить одного Чорнобиля. Настав час усі громадськості битись на сполох, рятувати своє майбутнє, майбутнє нації. За днями дні мина повільно рік. За днями дні і іншого немає. Нехай же лихо наше проминає, і в світі не повториться повік.
Хай стане мир міцнішим у 100 крат. Хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – попередження на бат. Його уроків людство не забуде. Бажання людства зупинити безодні атомної смерч. Ми ж сівачі, ми сонця діти, спроможні зупинити смерть. Спинити вибухи ракети, роззброїти віки і дні, щоб сонце мирної планети у кожнім сходило вікні. Щоб трави, колоски і віття вогнем не перетліли в прах, щоб грізне ядерне плахіття не спалахнуло по світах. Щоб наша дума і дорога єднали глибину і вись, вола чорнобильська пересторога. Людство, зупинись! На цьому наша виговна година закінчується. Ми сподіваємося, що ви не забудете історію рідного краю. Пам'ятайте ми імена пожежників, які пішли в небуття. Дякуємо всім за увагу.